Більше про головні події краю та України дивіться у вечірній програмі «Час». В студії працює Світлана Комлєва. Про що сьогодні розкаже журналісти нашого телеканалу, дивіться коротко в анонсі. Важливі рішення депутати засідали. Приватизація гуртожитків – законопроект у дії. Благовіщення – весняне свято. Горіли дуби – вогняна загроза. Майстер-клас писанкарства – захід для школярів. Українські пенсії підвищать уже з 1 травня. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр Павло Розенко. Як і планувалось, державний бюджет України має на меті чергове підвищення прожиткового мінімуму та розміру мінімальної пенсії. Підвищення відбуватиметься у два етапи – з 1 травня та 1 грудня 2017 року, відповідно, зазначив Розенко. Прожитковий мінімум для непрацездатних осіб – мінімальна пенсія від 1 травня становитиме 1312 гривень, а від 1 грудня – 1373 гривні. Уряду вдалося переконати МВФ не підвищувати пенсійний вік до 63 років. Про це заявив міністр соціальної політики України Андрій Рева. За його словами, загальний пенсійний вік для чоловіків та жінок в Україні становитиме 60 років. У зв'язку з пенсійною реформою 2011 року вік для виходу на пенсію для жінок щорічно буде підвищуватися на півроку – до 2021 року. Тоді жінки будуть виходити на пенсію, як і чоловіки – у 60 років. Нагадаю, згідно з меморандумом між Україною та МВФ, пенсійна реформа в Україні повинна бути прийнята Верховною Радою до кінця квітня 2017 року. Звернулись з проханням скасувати абонплату за газ. На позачерговій сесії обласної ради депутати вирішили направити звернення до президента та Верховної Ради, в якому просять скасувати рішення НКРЕКП, яке передбачає розподіл вартості природного газу та вартості послуг із його транспортування для побутових споживачів. Більше про хід засідання та які ще теми обговорювали обласні обранці – дивіться далі. Газопровід є? А чому? Гроші треба. Чому? Дуже. Ну, вони ще рахують, що від Конотопа дуже до саму далі. Якщо рахувати російський газ, ну, хоча ми платимо за газ, який нам по кругу звертають із ГАПа Євросоюзу. Це чергове явище по обдиранню населення України. Оце моя особиста думка. Це черговий шаг до більш злиденного життя народу України. Абонплата за газ – необґрунтований крок регулювальника. Населення змушують платити двічі, однак за що? І звідки взяти ці кошти, питають закарпатці. Депутати обласної ради вимагають від центральних органів влади скасувати рішення. Власне, для цього і зібрались на позачергове засідання сесії. Зареєструвалися на сесії 35. В порядку денному єдине питання – це звернення до керівництва держави з вимогою скасувати це рішення. Приводом для скликання позачергової сесії стала нова методика розрахунку вартості газу, затверджена 28 березня Національною комісією, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Під час обговорення голова обласної адміністрації Геннадій Москаль вніс пропозицію вимагати звернення звільнення всіх членів Нацкомісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг за ідею абонплати. Хто цей? Найти його, звільнити. Ми ще написали туди, що знайти винних, хто це все розробляв. Я хотів знайти його, щоб він мені показав, звідки він узяв. Для Закарпаття сама вища ціна в Україні – 204. Бо у нас мале споживання. Так радуйтесь! Обурив депутатів і той факт, що закарпатці, згідно з розрахунками комісії, мають платити найбільшу абонплату в розмірі 204 гривні. Тож основна мета засідання – відмінити абонплату в цілому по Україні. Бо ми потім вимагаємо взагалі скасувати постанову 28 числа. Тобто ми знімаємо, що 204 гривні, що 2 гривні, розумієте? Бо ми взагалі просимо скасувати цю постанову. Надійшла від обласних обранців і пропозиція повернути всі газові мережі громаді Закарпаття та створити на рівні області комунальне підприємство, що, власне, і візьме їх під управління. Я скажу, що є можливість не тільки робити передачу комунальну власність газорозподільчих, а також в перспективі ще один підприємств по газопостачанню. І це буде європейський досвід. Згідно з пропозицією, це рішення розглянуть на черговому засіданні сесії, після того, як питання вивчать. Ну а після обговорення депутати обласної ради одноголосно проголосували за звернення Закарпатської обласної ради щодо необхідності невідкладного регулювання питань, пов'язаних із формуванням тарифів на газ для населення. За 45 не голосувало 0, утрималось 0, рішення прийнято. Оскільки подібні сесії з обговоренням цього питання відбулись по всій Україні та чи не в кожному місті, тож очікують на позитивний результат. Враховуючи те, яку позицію висловив президент, яку позицію висловив Кабінет міністрів, я думаю, що це буде реально.
Я думаю, що це буде реально. На сьогоднішній день вони прийняли рішення про призупинення стягнення таких коштів, але ми будемо на своїй позиції настоювати. Як посилити контроль за далекобійниками, які попри заборону продовжують їздити через Бергову? Одне з питань, яке активно обговорювали на сесії міські обранці. Також на засіданні внесли зміни до бюджету, підняли питання благоустрою, підтримали звернення до президента щодо скасування абонплати за газ. Більше про інші питання, які вирішували бергівські депутати, дивіться у сюжеті. Хоч про фури, що проїжджаючи Береговим розбивають історичний міст та дороги в цій залі говорили не раз, та саме з болючого питання розпочалося засідання Берегівської міської ради. Депутат Ірина Шелемон звернулася до народних обранців та правоохоронців, аби спільними зусиллями посилити контроль за далекобійниками. Вони ж продовжують попри заборону та протести громади їздити через місто. Наше звернення полягає, що по вулиці Шевченка, яка є, це є історична вулиця, там є паркова зона, у нас є там дві школи, це район є термальних басейнів, щоб крупногабаритний транспорт, там стоїть обмежувальні знаки, заборонити. А ще пані Ірина додала, знайшлися розумники, які здирають з далекобійників по 300 гривень за нібито дозвіл на проїзд містом. Один із сербів на відеокамеру є заснято, сказав, що вони за цю дорогу, за проїзд, де проїхати неможливо, стоїть знак, вони заплатили 300 гривень. Вони заплатили по 300 гривень. Кому і де платити, депутат не повідомила. Озвучену інформацію присутні правоохоронці обіцяли перевірити та взяти справу під контроль. Буде проведено службове розслідування по даному факту і всі обставини будуть з'ясовані. А от покарати за проїзд містом далекобійників поліцейські не можуть. Немає відповідних заборонних знаків, значить і штрафувати водіїв нема за що. Проблема старшого, жодного знака по обмеженню правого руху немає. Є тільки на жовтому фоні, що означає, що проводяться ремонтні роботи. І він рекомендує не їхати в сторону Берця, в сторону Мукачева. Натомість міський голова вирішив подати звернення голові ОДА Геннадію Москалю, котрий і видав розпорядження про об'їзд фур навколо Берегова. Мовляв, наказ облдержадміністрації треба доопрацювати, а службі автодоріг області встановити відповідні знаки. Наступне звернення, що розглянули на сесії, стосувалося розбитих комунальних доріг. Звернулися мешканці вулиці Раденбалажа, що з приводу того, що вже протягом багатьох останніх років взагалі немає дорожнього покриття на цій ділянці дороги. І вони також усвідомлюють, що коштів зразу виникти в бюджеті неможливо. І тому на сьогодні просять принаймні вирівнювати ці вибоїни, які з'явилися на дорозі, грейдером. Розглянувши всі звернення, перейшли до порядку денного. Спочатку внесли зміни до бюджету на 2017 рік. Проєкт рішення був підготовлений, який ознайомлені депутати, у сумі 984 977 тисяч збільшення дохідної частини за рахунок перевиконання цього бюджету за першою партою. Так як ми перевиконали на 113%, то збільшуємо дохідну видаткову частину. Однак на погоджувальній раді рішили, що ще нам треба додати 79 600. Ухвалили присутні питання благоустрою міста, на що передбачили 350 тисяч гривень. 100 тисяч передбачається на придбання саджанців дерев для міста і також 250 тисяч на роботи по спеціалізованому очищенню каналізаційних мереж. Підтримали депутати і збільшення видатків на 418 тисяч на програму розвитку дорожнього руху та його безпеки на 2016-2020 роки. За ці кошти планують встановити додаткові дорожні знаки по місту та нанести дорожню термопластикову розмітку. А ще в Берегові невдовзі побудують кільцеву розв'язку на перехресті вулиць Мукачівської та Курятовича. А також замінять світлофор на перехресті Богдана Хмельницького, Мукачівської та Ференца Ракоці. Наступне питання також стосувалося доріг. Зокрема, депутати погоджували викуп ділянки, аби передати її обласній службі автомобільних доріг для будівництва багатостраждальної об'їзної. Наостанок всі присутні, окрім двох депутатів, підтримали звернення до президента щодо скасування абонплати за газ. Справа в тім, що в основному в ті часи, в 90-х роках, газова мережа будувалася за рахунок кооперативів, тобто люди самі проводили ці мережі, прокладали, передали потім безоплатно в комунальні власність територіальної громади міста Берегово. Ось. А тепер ще повинні платити за цю саму мережу ще раз. Тобто абонентна плата передбачає
плату за те, що вже один раз було заплачено. На цьому друге засідання 21-ї сесії Берегівської міської ради закрили. Протягом 3 годин депутати Виноградівщини вирішували важливі питання для району у медицині, освіті та інфраструктурі. Однак пройшло засідання без участі представників РДА. Як коментували їх відсутність районні обранці, дивіться у сюжеті Олександри Балох. Найважливіші питання освітньої та медичної галузей протягом 3 годин обговорювали обранці Виноградівської районної ради на позачерговому сесійному засіданні. Однак цього разу обійшлося без представників райдержадміністрації. Уперше РДА не брала участь у засіданні. Не з'явилися на сесію голови сіл та селищ району. Депутатів такий крок неабияк здивував. Ні одного села адміністрація не присутня, взагалі не зрозуміло, що такі горячі, такі актуальні питання, як зараз, на сьогодні ми на президії обговорювали, чим це зумовлено, що адміністрація не присутня і взагалі не видно абсолютно нікого, пустота. Чесно кажучи, це десь якось такою неприємною несподіванкою для нас всіх, да, що вчора ми спільно готували проєкт зміни, да, на бюджетній комісії. У нас відбулася освітня комісія, де також це питання було пропрацьовано з представниками адміністрації. Для нас було якось дивно і незрозуміло, що от чому вони відсутні. Якщо ми говоримо про такі речі, у залі має бути присутні адміністрація, вони мають доповісти по всіх питаннях. І начальник відділу охорони здоров'я, і голова адміністрації, і начальник управління освіти. Їх немає, відповідно, їх абсолютно не цікавить ні видатки споживання, ні автобус, ні заробітна плата, ні лікарні. Депутати кажуть, голова РДА Михайло Русанюк разом із начальником управління відділу освіти напередодні мали подати проект змін до бюджету у частині фінансування зарплат для учителів у розмірі 4 мільйонів 215 тисяч гривень. Але цього не зробили. Оскільки вони були відсутні на сесії райради, то це рішення обговорили і таки ухвалили самі депутати. Вони збільшили зарплату на 2 тарифні розряди для усіх педагогів району. У зв'язку з тим, що ми прийняли рішення по тарифних розрядах освітян, це в свою чергу призвело до зростання дефіциту по заробітних платах у нас у освіті. І ми також прийняли, я думаю, виважене рішення, це скоротили цей дефіцит, прийнявши сьогодні ці зміни, на 4 мільйони 215 тисяч гривень. Відтак, за клопотанням депутатів-медиків, із вільних лишків на охорону здоров'я було виділено 1 мільйон гривень. Це майже 200 тисяч на медикаменти для онкохворих, 120 тисяч – для закупівлі хірургічних інструментів, 500 тисяч – на ремонт хірургічного відділення поліклініки і 50 тисяч гривень – на виготовлення ПКД приймального відділення, яке у вкрай занедбаному стані. Медикаменти і ці термінові ремонти, виготовлення ПКД – згодом депутати перейшли до обговорення питання співфінансування поточного ремонту дороги Іршава-Виноградів. На це вони виділили з районного бюджету 650 тисяч гривень. Із Державного фонду регіонального розвитку на дорогу буде спрямовано 6,5 мільйонів гривень. Сьогодні ми прийняли надважливе рішення, саме 650 тисяч співфінансування з Державним фондом регіонального розвитку. Хоча усі питання таки вдалося урегулювати, відсутність головних розпорядників коштів представників райдержадміністрації неабияк обурила районних обранців. Тож вони підтримали пропозицію очільника бюджетної комісії Едена Албока і виключили пункт із рішення про районний бюджет на 2017 рік, який надавав право розподіляти кошти районній адміністрації за погодженням із бюджетною комісією у міжсесійний період. Тож куди спрямовуватимуться кошти, надалі вирішуватимуть районні обранці у сесійній залі. На Закарпатті засуджені контрабандисти зброї та боєприпасів набули законної сили. Вироки Ужгородського міськрайонного суду стосовно контрабандистів вогнепальної зброї та боєприпасів. Налагоджений 2 місцевими мешканцями контрабандний канал торік блокувала СБУ Закарпатській області. Контрабандисти спеціалізувалися на нарізній вогнепальній зброї, яку незаконно постачали з країн ЄС та продавали під замовлення клієнтам по всій Україні. Контрабанду переміщували невеликими партіями, приховану в порожнинах та під обшивкою легкового автомобіля. Зловмисників на митних постах Ужгород та Тиса затримали оперативники СБУ під час багатоетапної спецоперації. Співробітники спецслужби вилучили у контрабандистів понад 1300 боєприпасів у кожного – 5 пістолетів-кулеметів, 13 пістолетів, стволи та затвори до вогнепальної зброї.
Обом місцевим жителям повідомили про підозру за контрабанду зброї та боєприпасів. Ужгородський міськрайонний суд визнав обвинувачених винними та призначив їм по 5 років позбавлення волі. Посилені перевірки на кордонах ЄС не торкнуться українців. У Державній прикордонній службі України переконують, що перевірки стосуватимуться тільки громадян Євросоюзу, які перетинають його зовнішні кордони. Якщо досі громадяни ЄС мали право вільного переміщення з мінімальним прикордонним оформленням, то відтепер під час в'їзду та виїзду з території країн-членів ЄС вони проходитимуть контроль та вноситимуться у базу даних. Європейські правоохоронці запевняють, що це нововведення не вплине на дотримання плинності прикордонного руху в пунктах пропуску на кордоні з Україною. Чопські прикордонники затримали 3 турків з підробленими документами. Іноземці прямували до Словаччини і намагались перетнути кордон у пункті пропуску Ужгород. Після перевірки документів прикордонники виявили, що їх паспорти підроблені. Про це свідчила низка ознак, починаючи від способу нанесення фотокартки та завершуючи елементами захисту, якими паспортні документи оберігають від підробки. Порушників кордону затримали та доправили у пункт тимчасового тримання Чопського прикордонного загону. Їх подальшу долю вирішуватиме суд. Чопські прикордонники затримали 2 мікроавтобуси, набиті цигарками. 2 аналогічні випадки незаконного переміщення цигарок через кордон попередили прикордонники Чопського загону у пункті пропуску Тиса. Так, під час огляду мікроавтобуса марки «Мерседес» польської реєстрації виявили 300 пачок цигарок, що були приховані від контролю під декоративною обшивкою стелі автомобіля. За 1,5 години правоохоронці виявили ще один мікроавтобус вже чеської реєстрації з аналогічною начинкою. Цього разу під обшивкою стелі намагались перевезти 500 пачок цигарок. Загальна сума оцінки конфіскату склала понад 545 тисяч гривень. Щодня біометричні паспорти отримують більше 10 тисяч українців. Про це у Верховній Раді у п'ятницю повідомив голова Державної міграційної служби Максим Соколюк. Зараз спостерігається зростання попиту на документи нового зразка. Серед іншого, це пов'язано з наближенням травневих свят та сезону літнього відпочинку. Також Максим Соколюк розповів, що з початку видачі ID-паспортів 10 січня 2015 року їх вже отримали більше 3 мільйонів українців. Звільнити та забути – саме так нерідко наш час вирішують питання роботодавці із неугодними працівниками. І мова тут не лише про приватників. Однак, як виявляється, не цураються такого поводження з людьми і представники держустанов. Тему продовжить Сергій Фомін. Не ходити у відпустку, аби не залишитися без роботи – це єдина думка, на яку наштовхує ситуація, що склалася довкола Ольги Білащини, тепер вже колишньої очільниці відділу кадрів Мукачівської ЦРЛ, яка нині у суді намагається відстоювати свої права. Які накази регламентують, що які питання, я хотіла знати ці всі, мати документи. І тому я пишу заяву, щоб вони мені дали документи, тому що в усному порядку вони мені не давали нічого. Аби було більш зрозуміло, дозволимо собі невеликий екскурс в історію. У листопаді 2015 року пані Ольга через сімейні обставини була змушена піти у довготривалу відпустку. Потребував догляду рідний онук. Зберігаючи за собою робоче місце, керівниця мала повернутися до Мукачівської ЦРЛ у грудні 16-го. Однак через не завжди зрозумілі звичайним мукачівцям дії міських чиновників, відділ кадрів, де працювала Ольга Білащинець, як і бухгалтерію медустанови, підпорядкували Мукачівському міськвиконкому. Як наслідок, пані Ольгу звільнили. І, як переконана позивачка, зробили це незаконно. У період відпустки по догляду за внуком мене було звільнено по статті 40. Це пункт 1, стаття реорганізація, ліквідація структурного підрозділу. Ну, в процесі розгляду цієї статті повинні дотримуватися певні якісь критерії, певна процедура, де нашою лікарню не було дотримано цих всіх процедур і є порушення. І тому я звернулася до суду відстояти свою правоту. По-перше, головного кадровика ЦРЛ не повідомили заздалегідь про припинення її обов'язків. Закон вимагає від роботодавця зробити це за 2 місяці до звільнення. По-друге, на засідання профкому, яке збиралося з приводу розірвання трудових відносин із пані Ольгою, її просто не запросили. 14.01.16 року адміністрація відповідача звернулася з поданням до голови профспілки Мукачівський ЦРЛ про надання згоди на скорочення чисельності та штату працівників. По цьому питанню відбулося засідання профкому, протокол номер 2 від 22.01.16 року, аркуш сторінки 56. На даному засіданні працівники, які торкалися подальше звільнення, взагалі присутні не були.
По-третє, позивачці вчасно не запропонували зайняти іншу посаду. Зрештою, відповідна пропозиція їй надійшла, однак радше образлива, аніж приваблива. Начальнику відділу кадрів запропонували залишитися працювати завгоспрацівником, простіше кажучи, прибиральницею. Я не знаю, що за цим стоїть. Я не знаю, чому саме ці посади були мені запропоновані. Конфліктних ситуацій у мене ніколи не виникало, пропрацювавши 15 років у лікарні і маючи нагороди, була нагороджена, ні однієї догани я не мала. І чому, яка мета, хто за цією метою стоїть, чому саме мені прийшли і сказали, що я повинна була звільнитися. Да? Це був мій робочий день, почався з того, що до мене підійшов один із заступників і мені запропонував звільнитися. Чия це була ініціатива? Чия, як це все? Хто над цим спрацював? Я не знаю. Звісно, представники відповідача, а саме Мукачівської ЦРЛ та виконкому, стверджують зворотнє. Передусім намагаються переконати служителя Феміди в особі головуючого судді Юрія Куцкіра в тому, що всі листи із попередженням та повідомленням про засідання профкому надсилали. Ну там можна щось розібрати, але нічого не відбувається. Папірець, який начебто мав підтвердити цей факт, виявився сумнівної якості. У деяких присутніх виникла підозра, чи не намагаються сторона відповідача фальсифікувати документи. Загалом судове засідання протривало майже 3 години і завершилося винесенням ухвали, заслухати яку бажання представники ЦРЛ чомусь не виявили. Суд ухвалив провадження у справі за позовною заявою Білашець Ольги Ярославівни до Мукачівської міської ради, виконкому Мукачівської міської ради та Мукачівської ЦРЛ про встановлення роботи, стягнення за оплати за часом щодо прогулу зупинити до надання згоди або відмови надання згоди протокового органу Мукачівської ЦРЛ на звільнення Білашець Ольги Ярославівни. Кажучи простими словами, нічого ще не вирішено, та й взагалі все тільки починається. Далі на пані Ольгу чекає ще не одне судове засідання, на яких, без сумніву, представники нашого телеканалу ще побувають. Верховна Рада дозволила приватизувати українцям свої кімнати в гуртожитках. За це рішення народні депутати проголосували 5 квітня. Законопроект передбачає право на безоплатну приватизацію громадянам, які не мають власного житла та перебували або ж перебувають у трудових відносинах з підприємством або організацією, яке надало їм право проживати в гуртожитку. Чи полегшить законопроект приватизацію осель гуртожитків, яких на Закарпатті залишаються ще десятки, дізнавались мої колеги. Ужгород, проспект Свободи, 26, адреса гуртожитку колишнього Ужгородського цегельного заводу. І хоч завод вже давно не працює, його колишні працівники по сьогоднішній день не мають змоги приватизувати свої кімнати. Ще багато років тому гуртожиток віддали у приватні руки, без відома самих мешканців. Люди скаржаться, роками намагаються приватизувати житло. Вже пройшли не одну судову інстанцію, однак, на жаль, безрезультатно. Проживши тут вже більше 20, а дехто й 30 років, навіть власника гуртожитку ніколи не бачили. Я тут проживаю 37-й рік, я не можу не приватизувати, не ремонт, нічого зробити в даний момент. Хочемо, щоб всім людям, всі хочуть проживати. 25 років тут проживають люди, декотрі до 30. Діло в тому, що дім як продали з нами, не согласували, нас не попередили, нам не предложили викупити кімнати. Продали нас разом з домом. Ми господарський суд тут судився, і в Львів наш адвокат, ми мали адвоката, їздив. Коли їздив, нас обнадіжив, що він виграє, а поїхав там тюті-муті і приїхав, що ми програли. Ми нігде, ми ніхто, та й все. Полегшити ситуацію з приватизацією осель гуртожитку повинен ухвалений Верховною Радою законопроект, за яким громадянам, які протягом тривалого часу прожили в гуртожитку та були вселені туди на правових підставах, повинні видати, якщо їх немає, нові ордери на поселення. Ці ордери – один із головних документів для подальшої приватизації, розповідає громадський активіст Олександр Волосянський. Зобов'язано органи місцевого самоврядування протягом півроку видати тим мешканцям, які проживають уже більше 5 років в таких гуртожитках, і були законно поселення підставі ордерів або договірів найму, але наразі немає цих ордерів або договірів найму, видати нові ордери або договори найму. Ордери на поселення або ж договори найму стали головною перепоною у приватизації гуртожитків. Навіть якщо гуртожиток і переданий в комунальну власність без вищезгаданих документів, приватизувати своє помешкання мешканці могли тільки через суд. А це, як показує практика, справа не одного року.
Наприклад, уже гуртожиток комунальної власності. Мешканці подаються окремо кожен на приватизацію своїх кімнат у гуртожитку. Але ордера немає, це обов'язковий документ для приватизації. Тоді міська рада давала відмову, і кожен мешканець мав іти окремо в суд і в суді доводити, що він прожив більше 5 років. А тепер оцей момент полегшили, бо суд це довго, і для кожного це накладно і так далі. Прийнятий законопроект, на думку Олександра Волосенського, дасть можливість прискорити передачу в комунальну власність гуртожитків з подальшою їх приватизацією мешканцями. Наразі лише тільки в Ужгороді цей шлях проходять близько 5 гуртожитків. Багато ж хто роками, відвідуючи судові інстанції, таки домігся приватизації помешкання. В Україні спостерігається зниження цін на овочі. У зв'язку з сезонністю в країні спостерігається зниження вартості городини. Так, до прикладу, буряк та морква подешевшили приблизно на 1,5%. Ціни на ранню капусту почали також знижуватися, що, на думку експертів, обумовлено збільшенням пропозицій на ринку. З початку квітня ціни на вітчизняні тепличні огірки знизились на 10%. Але до Великодня ціни на овочі традиційно можуть вирости на 10%, після чого знову знизяться. Через завершення посту в 2-3 декаді квітня очікується підвищення цін на більшість продуктів тваринного походження. Ріст вартості м'яса очікується в межах 7-12%. Однак цей стрибок буде короткостроковим і ближче до кінця квітня ціни стабілізуються. Подорожчання пов'язано зі зростанням попиту на м'ясну продукцію. Також очікується ріст вартості яєць, попит на який в період Великодніх свят дуже високий. На Закарпатті ліквідували майже 500 пожеж. Станом на 6 квітня з початку року підрозділи оперативно-рятувальної служби Закарпатської області в екосистемах краю ліквідували 417 пожеж. Загальна площа знищеної сухої трави, чагарників та сміття становить майже 550 гектарів. Загорання трапляється переважно через підпал, сухостой або ж необережне поводження із вогнем. Дуби у вогні. На Тячівщині горів ліс. Через те, що люди палять суху траву на своїх ділянках, які знаходяться у безпосередній близькості до лісфонду, у небезпеці опинився дубовий ліс. Про наслідки паління сухостою – дивіться у сюжеті. Неодноразові повідомлення про негативні наслідки від спалення сухостою не зупиняють наших співвітчизників. І вони продовжують палити суху рослинність. Цими днями від таких дій постраждало Тереблянське лісництво урочище Мочар. Назва урочища говорить сама за себе. Тут досить вологий ґрунт, і лише ця особливість місцевості, зі слів лісівників, і врятувала ситуацію. В іншому випадку наслідки могли бути набагато гіршими. Обурів лише мох на стовбурах цих дерев. Цим деревам як така шкода не завдана, але якщо це буде, наприклад, уже літній період, цей пожар вже завдасть шкоди стовбурній частині цих дубів, через що ці дуби будуть всухатися. Такі підпали зазвичай здійснюються під вечір, коли господар попорався на городі і вирішив за собою, так би мовити, прибрати. Полум'я перекидається у лісфонд, і поки повідомляють лісівників і ті приходять на місце події, минає чимало часу, за який вогонь встигає наробити лиха. Пожежників до усунення займань сюди не викликають. Місцевість для таких рятувальних автомобілів недоступна. В даному лісфонді велика густота насадження, тут просто машина фізично не будемо чи проводити ці роботи. В основному це скликаються лісова охорона і своїми силами проводиться пожежотушіння. Небезпечні ці ситуації ще й тим, що окрім дерев у вогні опиняються тварини та рослини, чимало з яких внесені до Червоної книги України. Ми знаходимося на плавунах, і на цих плавунах є мохи з міозойської ери, які залишилися тут. Вони червонокнижні. Тут знаходяться червонокнижні і тварини, і квіти. От є іріс сибірський, час його цвітіння поки що не настав. Є гладіолус, є нарцис, є багато червонокнижних тварин. От є чорні журавлі, от є в нас ще тут дятли, є зелений дятел, який є червонокнижним, чорний дятел, вони теж гніздяться. Чи доцільно вкотре нагадувати нашим краянам про небезпеку спалення сухостою – питання. Адже постійні нарікання й обговорення, судячи з таких повідомлень, не дають відчутних результатів. У горах можливі сходження лавин. Закарпатські рятувальники попереджають туристів про небезпеку, яка може чатувати мандрівників під час сходжень на вершини. За повідомленням ДСНС, у високогір'ї східної частини Закарпатської області зберігається значна лавинна небезпека – 3-й рівень. Також у гірських районах краю очікуються заморозки на ґрунті та у повітрі, а також опади у вигляді снігу. Одне з найбільших весняних свят – Благовіщення – християни відзначають 7 квітня.
Цього дня архангел Гавриїл повідомив Діві Марії, що Господь обрав її бути Божою матір'ю. В церквах святять проскури, а господарі випускають із хлівів тварин, щоб чули весну. Більше про традиції святкування дивіться у сюжеті. 7 квітня християни відзначають Благовіщення Пресвятої Богородиці. Благовіщення входить до числа 12 найважливіших свят і є третім після Великодня та Різдва Христового. Благовіщення означає добра або блага звістка. У цей день Діві Марії явився архангел Гавриїл, який сповістив її про народження Ісуса Христа. Благовіщення, на відміну від Великодні і Трійці, відзначається щороку в один і той же час. Цього дня всі віряни йдуть до церкви. В Закарпатті кажуть, потрібно ходити до церкви завжди, а не тільки на великі свята. Також розповіли, що для них означає Благовіщення. Благую вість приносить. Торжество, яке вселяє якісь і надії, і радість душі. Благая весть Пресвятую Богородицы от Архангела Гавриила. Я хожу не только всякий день, а и так при возможности, здоровью. Значит, так христианин должен ходить в церковь и молиться, и не робити зло. Мы выполняем свой, как говорить, долг христианский. Так нас з дитинства учили і надіємося, що так повинно бути. Лучше ходити в церкву, ніж куди-то плохі діла. Боже, свято таке велике, навіть більше, ніж Пасха. Богу молимося, є ж гріхи в нас у всіх, так що гріхи відмолюємо перед Пасхою. Сьогодні особливе, навіть всі птиці, все. Сьогодні оживає земля, все сьогодні виживає. Будь-яка робота цього дня вважалася гріхом. Народна мудрість каже, цього дня птах гнізда не в'є, дівчина коси не плете. До традицій Благовіщення християни, як католики, так і православні, ставляться з особливим трепетом. Адже починаючи з наступного дня після святкування можна було починати роботи в полі. Вважалося, що саме цього дня Бог благословляє землю на рясний урожай. І якщо городні роботи почати раніше цього терміну, врожаю чекати не варто. В Ужгороді пройшов майстер-клас писанкарства для школярів та дітей-переселенців. Організував акцію благодійний фонд «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії. Головна мета заходу – не лише допомогти малечі весело та з користю провести час, але й зібрати кошти для малозахищених верств населення. Кожного року перед Великоднем благодійний фонд «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії запрошує до себе дітей, аби разом весело провести час під час уроку писанкарства. На запрошення завжди радо відгукуються діти зі Сходу, сім'ї яких вимушені були покинути свої домівки через війну. Цього року від традиції не відступили. У приміщенні благодійного фонду людно. На протязі цілого великого посту ми з працівниками, волонтерами, дітками збираємося тут, у нашому благодійному фонді, для того, щоб розписувати, розкрашувати, обмотувати яйця, для того, щоб на благодійних ярмарках їх реалізувати, для того, щоб допомогти тим найбільше потребуючим, які того потребують. Навчають дітей правильно оздоблювати писанки професійні художники. Тут їх не тільки малюють, але й вирізблюють. Накладають воском, наносять за допомогою клею спеціальними наліпками або шпагатами. Кожен малюнок на писанці має своє значення, розповідають писанкарі. Дарують писанки з певним посилом. Це дарується молодій сім'ї, молодій родині для щастя на долю. Тобто чоловіче і жіноче начало дає сонечко, нове начало, нове життя. Для того, щоб були дітки, щоб був добробут в хаті. Для самих наймолодших писанкарів розмальовувати писанку – суцільне задоволення. Діти кажуть, тут можна проявити свою фантазію та навчитись чогось нового, як у сусіда, так і викладачів. Ми на дерев'яних яйцях клеїмо їх тканиною, потім будуть отакі яйця, і потім їх треба буде обклеїти стрічкою, і буде якось так. Ну, з кожним це теж краще з дерев'яним для шпагату, і з пластмасовим для стрічок, а з простими навіть воском можна працювати. Це потрібно брати клей титан, якщо немає, можна простий клей ПВА і
На дерев'яний яйце потрібно десь 5 метрів шпагата і обколювати його обережно, щоб воно не злізало. Усі виготовлені писанки підуть на благодійний ярмарок, який відбудеться цієї неділі в греко-католицькому соборі. Виручені ж кошти благодійний фонд планує використати на допомогу соціально незахищеним верствам населення. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в програмі «Час» ви побачите. Контейнери для гуманітарної допомоги, ініціатива Червоного Хреста, підготовка до ярмарку, свято не за горами, нагородження закарпатців, відзнаки для кращих. Такою була інформаційна п'ятниця. Дякую за увагу. В студії працювала Світлана Комлєва. Побачимось у наступних випусках.